просвітити молодшим поколінням всі відношення. Тим, кому зараз, тим, хто зараз студент, тим, хто зараз ходить в школу, тим, хто ходить в садочок, тим, хто тільки народився. Знаєте, сьогодні така навколо дитяча тема. По-перше, в нашому Мілоші син народився. Мені дуже приємно, що вся моя сім'я зі мною сьогодні. Я хочу своїй коханій доньці присвятити наступну пісню. Як все тільки починається життя, ну як і в більшості з вас. Так що пісня для, в тому числі і для всіх тих, хто в житті всі тільки починається. Я вам ще щось дав, але на сцені вже більше немає ніякої води.
Ну що ти терпіть чуть-чуть? Треба так, або пісню терпіти, або воду йти. Пісню! Пісню! Гарного всім настрою і пам'ятайте, складні часи, вони бувають у всіх, але вони закінчуються тоді, коли Бог бачить, що люди теж достойні. Давайте будемо достойні кращих часів. Настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Дякую, Володимир.